Вас вітає служба інформації телерадіокомпанії «Гомель», у студії Маргарита Шибукова. Добрий день. Сьогодні Гомель упершиню долучився до святкування Всесвітнього дня науки. Пляцовкою для проведення урочистості з гэтай нагоди став один з головних центрів наукової діяльності регіона – Гомельський державний університет ім'я Франциска Скорини. Сюди з докладами прибули представники Гомельського філіалу Національної академії наук, університету і наукових установ області. Гэты день – добрая нагода означить головні досягнення пошніх годов, знайсти агульні напрямки наукової діяльності і об'єднати намагання для нових відкриттів. У Гомельській області флагманом фундаментальної і прикладної науки з'являється Інститут механіки металополімерних систем ім'я Белого. Він займається розпрацовкою нових матеріалів і виконує великі проекти союзної держави. Сярод ВНУ активна інноваційна діяльність ведеться Білоруським державним університетом транспорту і університетом ім'я Франциска Скорини. Для оцінки діяльності кожного вузу є цілий ряд міжнародних рейтингів. Рейтинги, які учитують так називаємо індекс Хірша, вебметричні рейтинги, і які, на мій взгляд, дають достатньо об'єктивну оцінку рівню научних дослідження. И вот в соответствии с данными рейтингами вузы нашего университета в Беларуси и в мире занимают достойное место. Кстати, я хочу отметить, что наш университет, так называемый в вебметрическом рейтинге, входит в число 15 лучших университетов мира, а всего анализировалось 24 тысячи. Тим часом у Гомелі завершилася міжнародна олімпіада по менеджменті сярод молоді. Уділ у ЄОІ приймали студенти і молоді спеціалісти, зайняті у сфері стандартизації і сертифікації з 5 країн. Мероприємство було приміркувано до Європейського тидня якості, а так само об'явленого у Білорусі Года молоді. Подробязності у наступному сюжеті. Гостей олімпіади приймав Гомельський центр стандартизації, метрології і сертифікації. Помиритися силами у теорії якості приїхали хлопці і дівчата з Білорусі, Росії, України, Литви і Молдови. В недалекій будучині вони займуть посади у різних сферах економіки, витворчості і бізнесу. Це мероприятие, одно із його важливих задач, головних задач, є привлечення уваги до менеджменту, до сучасного менеджменту, правильної трактовки, правильной разработки каких-то позиций, правильному использованию и в конечном итоге развитие движения, массового движения в наших странах, которое вольется в европейское движение за деловое совершенство и качество. Під час попереднього відбору високий узровень теоретичної підрихтовки продемонстрували усі удільники. Але ж у суперфіналі зустрілися два представники України – студентка Київського політехнічного інституту Аліна Стрілець і аудитор Олександр Гаврилко, який уже має практичний досвід. Суперникам було пропоновано виступити у ролях консультанта у мері і розпрацювати рекомендації по укорененню сучасних підходів менеджменту у дочиненні до городського керування. Крихи легше з цією задачею справився молодий человек. Самым тяжелым, как всегда, то есть ожидания, то есть это, в принципе, подготовка к Олимпиаде. Если таких мероприятий будет больше, это будет привлекаться больше квалифицированных специалистов, это будет давать возможность для развития, для какого-то стимула, как и для определенной страны, так и для какого-то индивидуума, персонала, для того, чтобы достигать каких-то целей и быть лучше, чем другие. Тем часом организаторы уже рыхтуются до проведения третьей международной олимпиады и чекают удел у ее от 30 до 50 краин. У приватности цікавість до проекта проявили Германия, Франция, Финляндия и Китай. Руслан Пролясковский, Марина Северьянова, Игорь Марышенко, телерадиокомпания «Гомель». До новинок культурного життя регіона. Напередодні у Гомелі відбувся показ фільму удільника основної конкурсної програми 22-го Мінського міжнародного кінофестивалю «Листопад. Країна ОС». Означаємо, що у Мінську фільм запланований до показу тільки сьогодні. А значить, гомельчані у нашій країні першими побачили і оцінили кіностужку. Самую скандальну комедію года у город над Сожем приїхали представити створальники фільму. Режисер Василь Сігаров, виконавця головної ролі Яна Троянова і продюсер Софіко Кікнавеліце. Прем'єра «Країни ОС» відбулася на кінотаврі у Сочі, де стужка викликала бурну реакцію глядачів і критиків. Жюри кінотавра високо оцінила фільм і присудила його створальникам приз ім'я Рыгора Горина за ліпший сценарій, а так само приз гільдії кінознавців і кінокритиків «Слон». Дарэчы, прэзентацыя фільма «Краіна ОС» для Гомеля падзея знамінальная яшчэ і тым, што Мінскі міжнародны кінафестываль «Лістапад» праз 5 гадоў ізноў вярнуўся ў Гомель. Для нас очень важно, что, наверное, вот мы первыми в республике из регионов смогли вот этот вот прорвать
окружение этой Минской кольцевой автодороги, чтобы все-таки снова позволить зрителям, региональным зрителям приобщиться к тем проектам, тем фильмам, к тем настоящим образцам искусства, которые впитывает в себя листопад. Старшиня Національної державної телерадіокомпанії, заслужений артист Республіки Білорусь, телеведучий і літератор. Чоловік, про якого шмат можна сказати. Але менавіта про літератора Геннадія Давицьку пойде розмова у черговому випуску програми «Добрий вечір, Гомель». Творча зустріча у студії телерадіокомпанії «Гомель» відбулася з нагоди виходу у світ двох книг Геннадія Давицьки. «Low Slow» – так називається зборник віршів, мініатюр і фраз автора. Друга книга – казка-п'єса «Зорки сьомого неба», адресована маленькому читачу. Які твори увійшли у новий зборник, які теми вибирає автор, як пройшла презентація книг у Мінську і як Геннадій Давицька ставиться до критики. А так само, чому книга для дітей може навчити дорослих і хто з'являється прототипом казочних героїв. Про що ще йшла розмова під час творчої зустрічі, які сюрпризи чекали гостя студії, ви довідаєтеся сьогодні у програмі «Добрий вечір, Гомель» у 19 годин на телеканалі «Білорус-4 Гомель». І об спорті. Лепші борці греко-римського стилю зібралися у Гомелі. У обласному центрі пройшов республіканський юніорський турнір пам'яті Героя Совєтського Союзу Тимофія Бородіна. На коні були не тільки кубки і медалі, але й звання майстра спорту Білорусі. Гэта надавала асаблівую вастрыню схваткам. За паядынкамі сачыў Максім Савін. Удзел прымалі каля 90 барцоў з усіх рэгіёнаў Беларусі. Турнір памяці Тимофея Бородіна заўсёды адрозніваецца масавасцю. Галоўным чынам таму, што носіць статус майстерскага. Акрамя ўзнагарод і прызоў, пераможцы атрымліваюць званні майстра спорту Рэспублікі Беларусь. Стымул сур'ёзны. Раньше турнір насіл характар міжнароднага масштаба. Сейчас он перешел в республиканский. Ну, значимость его и важность, ответственность от этого не стала меньше. Ребята приезжают бороться за почетное звание мастер спорта Республики Беларусь. На диван виходила еліта юніорської греко-римської боротьби Білорусі. Відавочно, що й увага до турніру саме пільна. Спеціалісти можуть оцінити працю зі спортсменами на місцях. За поєдинками сочать і тренери юніорської і кадетської збірних Білорусі. Перспектива обороняти гонор країни на міжнародних стартах – так само добрий мотиватор для спортсменів. Збираються дуже сильні борці, іменно молодіж сильні, які мечтають потрапити в збірну команду, які захищають уже цвета нашего флага на международной арене. И поэтому этот турнир всегда насыщен хорошими схватками, хорошими поединками. Напружених сутичок хапіла злішка. І чим ближе до фіналу, тим цікавіше розвивалися події на диванах. Представники Гомельської області двойчі уздималися на верхню приступку п'єдестала гонору. Відзначилися борці з Калінковичу. У категорії до 50 кілограмів перше місце зайняв Ілля Яраш. Серед спортсменів вагою до 96 кілограмів лепшим став Олександр Радченко. Так само на рахунку представників нашого регіону 2 серебряних і 5 бронзових медалів. Максим Савін, Валерій Гапанько, телерадіокомпанія Гомель. На гэтым выпуску завершана. У студыі працавала Маргарыта Шубукова. Усяго добрага і да сустрэчы ў эфіры.